Мистецтво дипломатії цінується здавна. І є за що. Талановиті дипломати запобігають війнам та формують політику цілих держав. Важка робота. Аби не відволікати їх від великих справ, для представників дипкорпусу існують особливі преференції. Приміром, пріоритетний перетин кордону. Правоохоронці не оглядають ані транспорт, яким подорожують дипломати, ані багаж. Та є винятки. Знайомтеся, почесний консул з Балтійських країн, до речі, громадянин України. Зазвичай не так прикордонники зустрічають дипломатів, та цей напросився сам. 6 годин він збиткувався над правоохоронцями, відмовляючись вийти з машини. Прикривався дипломатичним імунітетом. Мабуть, геть забув, що посвідчення почесного консула такого привілею йому не дає. Тому із позашляховика його почесність витягували силоміць. Причина вистави банальна. Майже 7 000 пачок цигарок, які псевдодипломат хотів нелегально провести до Угорщини. Відробка документів та спроба контрабанди. Аж 2 правопорушення. Перебір, пане консуле. А це вже кордон із Польщею. Полюбуйтеся, багаж представника самої місії ООН. Та під час перевірки з'ясувалося, дипкарта і номерні знаки фальшиві, а їх власник – спритний львів'янин. Гадаєте, дипломатичною недоторканністю зловживають лише шахраї? А от і ні. Приміром, ось ці співробітники посольства Монголії в Росії без докорів сумління везли до Рима аж 29 тисяч пачок сигарет. А нещодавно у пункті пропуску Тиса на тютюновій контрабанді застукали дипломата Республіки Гвінея-Бісау. Представник африканської країни ховав у своєму автомобілі 1500 пачок тютюнових виробів. Доходить навіть до скандалів. Кілька років тому у відставку відправили посла України у Словаччині. Здогадайтеся, з якої причини? Автомобіль посольства банально використовували для переправлення сигарет. Сором та й годі.